Отже, це вас здивувало, друзі, правда? Якщо так, то сьогодні я розглядатиму 8 штук, які ваш будинок просто потребує. Слухайте. Отже, в сьогоднішньому відео я буду дуже багато розмовляти. Вибачте, але так, я буду дуже багато розмовляти. І от перше, що таке головне, я б сказав би, це вікна, звичайно ж. Адже це божевільно, як цей нуб не міг поставити вікна на будинку? Як же ж денне світло має потрапляти в сам будинок без вікон? Я навіть уявлення не маю. Саме тому потрібні вікна. І ось, як ви бачите, я роблю це з панелями. Але ви можете використовувати і блоки, якщо ви захочете. Але панелі виглядають крутіше. І ще одна річ. Ці панелі, це в мене один на один. Я б вам краще порадив би 2 на 2, чи 3 на 3 і далі. Ось ми приберемо табличку. І тепер ми йдемо до наступної речі, я не знаю, що я навіть говорю. Перше, що мені потрапило під очі, це те, що тут немає чогось дуже важливого. Смолоскипи, звичайно ж. Я розставляю ці смолоскипи не в найкращій послідовності. Я міг би це зробити симетрично і таке всяке. Але, ну, ви самі можете це зробити. Це я просто так розставляю колом. І смолоскипи, вони ж мобів поганих від вас відстороняють. Моби не були спамнятися. От всередині світло нормальне. Але я думаю, що нам потрібне ще штучне світло. Так, ви можете поставити смолоскіпи, редстоун смолоскіпи, але я більший фан глоустоуна та редстоун лампи. І як ви бачите, я взяв редстоуновий смолоскіп, і зараз я запалю цю лампу. Ось, побачите. Так, я трошки провалився, смолоскіп не працює так. Краще використовувати важіль. Адже саме з важелем ви можете регулювати, як буде світло. Включене, виключене, ну, тобто вимкнене, вибачайте. І ось ще одна річ. Тут всі дуже важливі речі, але деякі з них, ви про них одразу здогадаєтеся. От подивіться на цей дах. Це жах якийсь, а не дах. Це просто квадрат. Квадрат зверху. З ґрунту. Як ви бачите, я роблю один шар даху з дерев'яних сходів. Так, найчастіше використовуються сходи. І як ви бачите, воно навіть ламається. І як ви бачите, то в мене є проблеми з цим. Так. Вони я їх ставлю то вверх, то вниз, то боком, то на косяк. Ну, з цим треба трошки попрацювати. І ви можете використовувати не тільки дерев'яні сходи. Ви можете використовувати і кварцеві сходи, і будь-який інший вид. І ви взагалі можете навіть блоки використовувати. І слеби теж. Слеби чудово підходять для будування вашого даху. І як ви побачили, я зробив лише один шар. Але можна робити по кілька шарів, якщо ви захочете. Ось так.
тепер вже виглядає краще. І ось ще одне, теж важливе. Це щось для ваших улюблених улюбленців. Так, не для котів, я маю на увазі. Ви, напевно, вже здогадалися. Це собача буда. І знову я будую не в стилі. Так, не звертайте уваги на стиль, з яким я будую. Просто звертайте увагу на те, що саме я будую. І ось я поставив дерев'яну трапдор. Ну, називайте її як хочете. Хоча я не впевнений, що це запрацює, але, ну, перевіримо. І я візьму нам трошечки кістяного борошна. Це вже наступне, але ми повернемося до нашого етапу з будою. І навіщо я взяв кістку? Так от, як ви бачите, якщо я посаджу кістяне борошно, тоді посаджу. Якщо я просто клікну кістяним борошном, то починає виростати трава, квіточки і все таке гарне. Це дасть все це місцини, яка навколо будинку, набагато гарнішого вигляду. І тепер я нам заспавню друга. О, Вовчик, так. Приручили ми його, і зараз ми його спробуємо. Ей, іди! Іди ж ти, Вовчик! Вовчик! А, добре, забудемо про цього чувака. І їх дуже важко завозити, тому що вони за вами йдуть, але не точно. Краще використовувати нашийники. От зараз я в креативі, і я проламав ту штуку, бо воно не спрацює. І дивіться, не робіть такого ніколи, адже ваші улюбленці можуть загинути так. Ой, вибач, я не хотів песику, вибач. Так от, засувайся. І ось, ви можете так зробити, але це риск. А ти знову виліз. Але це великий риск. І якщо ви точно хочете, навіть в сидячій позі, щоб ваші улюбленці не втекли, тоді ви можете поставити шматок ворота і зав'язати шнурок. І ось, інша частина, яку я не думаю, що хтось із вас перечував. Так, це багато селян. Для чого вони? Не тільки як друзі, до яких можна, з якими можна поговорити і всяке таке інше. Ні, з ними можна поторгуватися. В них є погані, хороші пропозиції, та взагалі. І от навіщо я поставив ліжко? Ах, тільки нуби таке спитали. Всі знають, що ліжка потрібні для того, щоб спати, а в Майнкрафті для того, щоб зробити собі новий спаунпойнт. І ще, якщо ви не подумали, то вам потрібен верстат і ще скриня, так, скриня. А, та чому я не можу підібрати цю скриню, дурну? Так, давайте скрине! Давай, ну чого ж ти така? Ну давай, о, є. Так, селянина, ти мені заважаєш пройти. Так, і тепер я хочу всім вам, друзі, сказати, що це все. Якщо вам це сподобалось, то лайкайте і підписуйтесь. Па-па!